Доброго вечора. Як завжди, у цій порі вас вітає наша команда інформаційників. В студії Наталя Яковсон. Розповім про останні події, які сталися в місті та в області. На початку коротко про головне. У прокуратурі Миколаївської області підбили підсумки своєї роботи за 2016 рік. 6 кілограмів наркотиків виявили прикордонники у потязі Миколаїв-Москва. У Миколаївському обласному музеї імені Василя Верещагіна стартувала акція «Місяць селфі» у художньому музеї. Далі про ці та інші події докладніше. В ході офіційного візиту до Естонської республіки президент України Петро Порошенко зустрівся із президентом Естонії Керсті Кальюлайд. Під головуванням очільників двох держав також відбулися двосторонні переговори широкого кола питань україно-естонських відносин. На зустрічі голова держави подякував президенту Естонії за тверду та принципову позицію підтримки України та наголосив на важливості візиту саме у перші місяці каденції Керсті Кальюлайд на посаді. За словами Петра Порошенка, це символізує ту увагу та той пріоритет, який Україні надає Естонія. Я хочу сказати, що ми дуже цінуємо цю увагу, повністю поділяємо цей підхід. І хочу наголосити, що Естонія сьогодні є країною, яка найбільше допомагає Україні в перерахунку на душу населення. Петро Порошенко також відзначив підтримку Естонією суверенітету та територіальної цілісності нашої країни, а також підтримку у протидії російській агресії. Вдячний за 40 українських військовослужбовців, які пройшли реабілітацію в найкращих медичних установах Естонії. Це також та форма підтримки, яку ми дуже цінуємо. Керсті Кальюлайд зі свого боку зазначила важливість збереження санкцій проти Росії до тих пір, поки мінські домовленості країною-агресором не будуть виконані повністю. Україна територія. Цілісність України повинна подовжуватись. Політика невизнання з нашого боку анексії Криму також буде подовжуватись. Естонія продовжує підтримувати курс реформ в Україні. Голова Естонії також зазначила, що Україна була пріоритетною державою співробітництва, але після Майдану підтримка з боку Естонської республіки збільшилась в декілька разів. Ми наполягаємо на тому, що кожна країна, кожна нація має право самостійно вирішувати свій вектор руху і не може бути світ поділений на сфери впливу. Це наша спільна позиція з Петром Порошенком. Примітно, що зустріч президентів відбулася на 25-ту річницю встановлення дипломатичних відносин між Україною та Естонією. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. Російсько-окупаційні війська тим часом продовжують вести вогонь по позиціях українських військовослужбовців. По всіх напрямках і за минулу добу зафіксовано 51 обстріл, поранено двох наших бійців. Про це повідомляє штаб АТО. Окупанти обстрілювали наші позиції на всіх напрямках з важкого озброєння. На Маріупольському з мінометів 120 та 82 мм неодноразово вели вогонь по Красногорівці, Мар'їнці та Широкиному. З гранатометів та стрілецької зброї обстріляли Павлопіль, Гнутове, Талаківку, Новотроїцьке, Широкине, Водяне, Лебединське. По Новотроїцькому та Широкиному вогонь вели снайпери. На Луганському напрямку зі 122 мм артилерії, мінометів 120 та 82 мм окупанти вели вогонь по Троїцькому, також з мінометів різних калібрів, по Новозванівці та Попасні. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по Кримському, Троїцькому, Новозванівці, Новоолександрівці, а також по Станиці Луганській, де мало б відбутися розведення сил. На Донецькому напрямку зі 120 мм мінометів окупанти обстріляли Луганське з гранатометів та стрілецької зброї, Авдіївку, Зайцеве та Опитне. По піскам вогонь вів снайпер, а по Луганському – БМП ворога. Всього за минулу добу зафіксовано 51 обстріл, двох наших військових поранено. Для десантників перший стрибок з парашутом – це святе, і готуються до нього особливо уважно та обережно. Купол парашуту не пробачає помилок, тож курс навчання воїни проходять із неабияким завзяттям. Про такі навчання докладніше наші колеги з військового телебачення. У 199-му навчальному центрі ВДВ Збройних сил України військовослужбовці готуються до першого в житті стрибка з парашутом. П'ятиденний курс навчання насичений різноманітними заняттями. Та особлива увага приділяється складанню парашута, адже кожен десантник має робити це власноруч і за обмежений час. На кожного військовослужбовця є спеціальні нормативи. Тобто вони улаштують один купол, два чоловіка, два купола. По нормативу це 45 хвилин. Відмінно, це без помилок, на добре це час,
з двома помилками, і на задовільне це час 15. Це військовослужбовці, які вкладають один купол на двох. Якщо взяти зводну тематику відділення, то додається по 15 хвилин на кожен норматив. Денис Політанський – інструктор зі стажем. На своєму рахунку має 99 стрибків. Тому намагається кожному воїну передати власний досвід, аби десантники довели дії до автоматизму. Адже від цих умінь залежить життя кожного з них. Тоді, коли ми залишимося один на один в повітрі, я буду впевнений, що я зробив все правильно заради того, що мене тут навчили. Я рахую, що під чітким керівництвом керівника ми робимо все правильно, ми навчаємось і в подальшому ми станемо професіоналами своєї справи. Не менш важливою є іноземна підготовка до стрибка на спеціальному повітряно-десантному комплексі. Тут бійці ретельно відпрацьовують кожен рух – від посадки на борт вертольота до приземлення. Стали всі вперлися друг другу, хто ще перший. Дивимося на горизонт, ніхто не дивиться під землю. Вперед, пішов. 501, 502, 503, 500, 504, 505. Купол, є купол. Пішов. 501. 102, 503, кольцо, 504, 505, купол, є купол, лево, право, співав. Для мене це буде перший стрибок, на даний момент для мене це не страшно, хочу стрибнути, для мене це дуже цікаво, хочу стати настоящим десантником. Завершенням навчання стануть спеціальні іспити. Під час них потрібно менше ніж за годину скласти основний і запасний парашути. І лише після позитивного результату військовослужбовця допустять до випробування 800-метровою висотою. Мар'яна Маркевич, Олександр Райковський, військове телебачення. А у прокуратурі Миколаївської області підбили підсумки роботи за 2016 рік, також визначили пріоритетні напрямки діяльності в поточному році. Про резонансні кримінальні справи та хід їх розслідування прокурори розповіли журналістам під час підсумкової прес-конференції. 2016 рік був одним з нелегких, зазначають правоохоронці. Гучні кримінальні справи, побиття у Кривому озері, затримання екс-заступника губернатора Миколи Романчука, мажори на Соборній, низка жахливих дорожньо-транспортних пригод, де загинули люди. Прокурор Миколаївщини Тарас Дунас повідомив, область за підсумками минулого року посіла 8-ме місце з розкриття злочинів. Основна робота органів прокуратури – це є координування зусиль оперативних служб в розкритті злочинів. Зокрема, дві наради, які проведені безпосередньо керівництвом прокуратури області, а всього по області таких нарад проведено більше 12, вдалося те, що якщо на початок липня нас розкривався кожен п'ятий злочин, то станом на кінець року нас фактично розкривається більше, ніж кожен третій. Тобто це, я вважаю, солідний прогрес в цьому напрямку. Відсоток розкриття з підозри складає більше 40%. Чималого розголосу набув факт викриття мобільної переписки депутата обласної ради Федора Барни з так званим кримінальним авторитетом Мультиком. Саме в цей день на сесії вирішувалися питання про піщаний кар'єр. Пред'явлений позов до адміністративного суду окружного Миколаївської області про скасування гірничого дозволу. Відповідно, винесена ухвала про забезпечення позову, який заборонено голові обласної ради видавати документи на виконання цього рішення. Крім того, встановлено, що компанія, яка отримала цей дозвіл, судилася з обласною радою в Одеській області. Позов був задоволений, який зобов'язано надати ці документи. Тому, відповідно, ми зараз вступаємо в цю справу і будемо оскаржувати рішення про зобов'язання голови облради видати ці документи. Також силовики вже надали правову оцінку діям активістів дорожнього контролю. Відео суперечки з поліцейськими розмістили у соцмережах. Нині у прокуратурі вже є два провадження. Я вважаю особисто мою точку зору, і слідчими спеціальні керівники будуть цю сторону. Я вважаю, що під час цього конфлікту діяла непрофесійно патрульна поліція раз і повністю компрометуючи, я би сказав, такі хуліганські дії здійснив дорожній контроль. Тому це абсолютно не конструктивна якась взаємодія між такими двома поважними організаціями, тому ми будемо розслідувати і надамо оцінку відповідно до закону. Розширений відеосюжет про брифінг в обласній прокуратурі. Дивіться у неділю 29 січня о 19:00 у щотижневій інформаційно-аналітичній програмі «Крапки над і» на телеканалі «Миколаїв». Наталя Приходько, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
19-річна жителька Миколаєва стала жертвою ревнощів свого колишнього хлопця. Молодик тримав дівчину в полоні, зачинивши в квартирі, і 3 доби катував. Чому так жорстоко знущався з колишньою та як їй вдалося втекти, в сюжеті Олени Міщенко. Нагадаємо, що миколаївські правоохоронці затримали молодого чоловіка, який протягом 3 днів утримував у себе в квартирі 19-річну дівчину. А розпочалось все зі звичайної зустрічі, аби обговорити стосунки. На той час дівчина вже пішла від хлопця через його ревнощі. Ну, опять, ну, почали за це все, ну, ссоритися. І він так, ну, не удержався і почав там бити. Ну, він руками бив. Ну, він просто спортивний такий парень, і, ну, как бы, він чувствує свою силу. Про те, що побиття було справді жорстоким, свідчать плями бурого кольору на багатьох речах в квартирі чоловіка. Ймовірно, це кров потерпілої. Остаточний результат надасть експертиза. Але лише побоями злочинець не обмежився. Коли розбив дівчині голову, то просто зашив її нитками. Вечером в воскресенье он сошел сам. У него там нитка, иголка были. И я, получается, ну, когда он вот увидел, что кровь идет, ну, он увидел, что я уже, ну, без сознания была. Ну, я чувствовала, ну, слышала, что он говорил, но, ну, не видела. Я просто, ну, глаза не могла открыть. И вот он, ну, спрашивал, ну, типа, ну, чтобы я там, ну, не отключалась. Лише коли він покинув квартиру, пішов у справах, дівчина зв'язала декілька простирадл, квартира знаходилась на 3-му поверсі і таким чином змогла спуститися на дах магазину, де її побачили перехожі, де допомогли їй вже спуститися. Після чого вона звернулася до органів Нацполіції. На даний час рівнивець затриманий. До суду направлено клопотання про обрання запобіжного заходу – тримання під вартою. А от покарання може бути суттєвим – до 5 років позбавлення волі. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. У пункті пропуску «Зернове» середину Буцького району прикордонники виявили 6 кілограмів наркотичної речовини. Де сховали товар та хто його знайшов – дивіться далі. У зазначеному пункті пропуску «Зернове», що на українсько-російському кордоні, прикордонники Сумського загону за оперативною інформацією Управління Служби безпеки України в Сумській області виявили пакунки з рослинною речовиною, скоріш за все, наркотичної дії. У ході перевірки потягу «Миколаїв-Москва» на робочий тамбур спрацював задіяний до перевірки службовий собака Джек. В результаті подальшого огляду прикордонний наряд в шахті повітряпроводу виявив пакунки сіро-зеленого кольору. Про знахідку охоронці кордону негайно повідомили представників Національної поліції. Всього правоохоронці вилучили 10 пакунків, загальна вага яких склала близько 6 кілограмів. Наразі до Середнобуцького відділення поліції направлено повідомлення про протиправне діяння, що містить ознаки кримінального правопорушення, передбачене статтею 305 Кримінального кодексу України. Відповідними правоохоронними органами проводяться слідчі дії з метою встановлення всіх обставин виявленого правопорушення. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. А на базі державного миколаївського підприємства «Науково-виробничий комплекс газотурбобудування «Зоря-Машпроект» відбулись тактико-спеціальні навчання з особовим складом підрозділів Миколаївського міського гарнізону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту. Завод є найбільшим підприємством міста Миколаєва, розташований в Венгурському районі. На його території розміщені промислові, адміністративні та побутові будівлі, склади тощо. Складна будова корпусів та наявність значної кількості горючих матеріалів, серед яких кабельна продукція, ізоляційні та пластмасові матеріали, робоче устаткування і обладнання вимагають від співробітників оперативно-рятувальних підрозділів спеціальних знань, вмінь та навичок у виконанні завдань за призначенням. До проведения учения привлечено 13 единиц основной специальной техники, а также 70 человек личного состава подразделения оперативно-спасательной службы. Отмечаются слаженные действия, прежде всего, добровольной пожарной дружины на объекте, также действия персонала объекта. За тактичним задумом, у результаті короткого замикання електропроводки в приміщенні складу на 3-му поверсі головного магазину заводу виникла пожежа. В приміщенні на той час перебувало 5 осіб. Условний пожар на 2-му складі. Загоріла світлиця на 3-му поверсі 4-этажного складського корпусу. Огонь розпространився на площі 50 квадратних метрів.
Адміністрація підприємства самотужки евакуювала людей власними силами. До прибуття рятувальників намагались загасити полум'я. За легендою, на момент прибуття перших підрозділів площа умовної пожежі становила 50 квадратних метрів. В будівлі залишалися двоє людей, які самостійно не змогли вийти в безпечну зону. Існувала загроза розповсюдження вогню на весь корпус. Рятувальники вивели людей в безпечне місце і загасили вогонь. Для проведення навчань залучалося 13 одиниць техніки та 70 чоловік особового складу головного управління ДСНС України в Миколаївській області. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Про свою діяльність за півроку прозвітували члени клубу директорів під час чергового засідання. Які питання обговорили, знають наші журналісти. Звітування відбувалось у формі загальних зборів в присутності всіх дійсних членів клубу директорів. Ми будемо говорити о такому статусі, як кандидат в члени клубу директорів. Такого у нас ще не було. Если человек еще не готов стать предпринимателем или по каким-то причинам у него нет регистрации городской предпринимательской деятельности, то он может стать кандидатом и принимать участие во всех наших открытых и закрытых мероприятиях. Розглянули и новые проекты. Мы внедрили такой интересный проект. Он называется «Бизнес-завтраки с успешными людьми, представителями бизнеса и власти». Вот. И мы успели в октябре-ноябре провести две встречи, довольно-таки интересные встречи с интересными людьми. Обговорили і цікаві спільні неформальні заходи в клубі та поділилися планами на майбутнє. В ці вихідні дуже цікаві мероприятия будуть оркестр камерний філармонії, буде також перспектива посетити музикальний драматичний театр і також віддихнути вместе всім клубом, поїхати куди-то. Коли вже буде тепло. Порушили питання просування товарів і послуг клубних організацій. Я хочу підняти питання, які стосуються останніх змін в законодавстві, тому що дійсно, ну, хоча я займаюся піаром, а не защитою бізнесу, але мені здається, що предприниматель должен брать большую активность как общественная организация, ввиду того, что сложившаяся, положим, с налоговым кодексом ситуация, да, ну, практически для нас ухудшило положение, например, в разы. Всі питання знайшли підтримку. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Щодо епідемії грипу, миколаївцям хвилюватися не варто, запевняють медики. За даними обласного управління охорони здоров'я, порівняно з минулим тижнем, захворюваність на грип та гострі респіраторні захворювання знизилася на 20%. Усього за останній тиждень поточного року на грип та ГРВІ захворіло 5690 осіб. З них більш ніж половина – діти. У порівнянні з минулим тижнем року захворюваність знизилась на 1370 випадків. Захворюваність не перевищує рівень епідемічного порогу. За тиждень госпіталізовано 262 особи, 74% від усіх госпіталізованих з діагнозом грип та ГРІ. Роблять миколаївці і щеплення від грипу. Найбільша кількість – це персонал підприємств, установ, організацій, особи, які перебувають у спеціалізованих закладах, інтернатах, будинках дитини, будинках для осіб похилого віку та медичні працівники. Любителі робити селфі матимуть змогу не лише сфотографуватися з улюбленим експонатом, а й отримати подарунковий сертифікат за краще фото. У Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна приєдналися до акції «Місяць селфі» у художньому музеї. Музейні селфі – міжнародна акція, започаткована європейським проєктом «Culture Sim». Миколаївський музей імені Василя Верещагіна участь у акції бере вже вдруге. Однак, щоб залучити якомога більше відвідувачів, тут вирішили продовжити її на місяць. Посетителю достатньо прийти в музей, купити вхідний білет на будь-яку експозицію і робити в експозиції неограничене кількість селфі возле тих робіт, тих експонатів, які їм найбільше подобались. Я думаю, школьникам, студентам це подобається, тому як селфі – це невід'ємлива частина життя сучасного людини. Сьогодні відвідати музей та сфотографуватися поряд з експонатами прийшли учні Миколаївської гімназії імені Миколи Аркаса. Вони поділилися своїми враженнями.
Идея очень интересная. Мне кажется, что нужно молодежь приобщать к искусству. Я считаю, что это очень хорошая идея, и поэтому я буду участвовать. Экскурсия очень приятная, на самом деле. В течение учебного дня как-то немного развеселиться. И не развеселиться, а получить какую-то полезную информацию и такие красивые картины. Экспозиция картины все очень красиво впечатляет своей старостью. Иконы очень красивые, прям, ну, показаны все малейшие детали. Можно было прийти з сім'єю, теж зробити селфі. Завдяки подібній акції молодь частіше відвідуватиме музеї. Коли возиш екскурсійні групи і хочеш побесідувати з молодими людьми, вони все розуміють, але вони не можуть це виразити. Даже в этом отношении, когда они пройдут и раз, и два, и три по экскурсии, то они поймут, что они не безнадежны, извините за такое выражение, что они тоже видят и могут все это высказать словами. Поэтому мы надеемся, что вот наше начинание будет успешно и привлечет не только первую гимназию наших соседей, но и многих руководителей школ, гимназий, коледжей. Учасники акції мають надіслати своє фото на електронну адресу музею, після чого світлини будуть опубліковані на сайті та в соціальних мережах. Автор, фото якого набере найбільшу кількість лайків, отримує подарунковий сертифікат на безкоштовне відвідування музею протягом року. Олена Спірюгова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Побачити те, що зазвичай бачать лише митці, малюнок, тепер мають змогу і миколаївці на виставці, яка від сьогодні експонується у виставковій залі будинку художника «Скульптура та малюнок». Подібна виставка експонується вже вдесяте. Представлено 62 роботи, здебільшого малюнки. Цінним є те, що зазвичай ескізи приховані від очей глядачів. Тільки художник знає, що передує завершеній роботі. Все, что мы носим, вот видите, все, что построено, машины, все было вначале, что нарисовано. Потом уже сделаны были чертежи и так далее. Іван Булавицький – митець, відомий Миколаєву багатьма своїми творчими доробками. Такими, як пам'ятник Святому Миколаю та герб і прапор Миколаївської області. Сьогодні також представляє свої роботи. Дві роботи – це Мегейські камні. Це наша Северна Миколаївщина. І це... Серія була посвящена очередной годовщині Тарасу Григорьевичу Шевченка. Рисунки з натури в Мегейські камні, а рядом обгорілі листя – це факсиміле самого Тараса Григорьевича Шевченка. Експоновані малюнки виконані у різних техніках. Є і олівцем, сангійною, тушю та вуглем. Поряд з ескізами у виставковому залі представлені і повністю завершені роботи – скульптури, переважно з дерева. Выставка действительно очень интересная. Она, вы знаете, такая и камерная, и интеллигентная. А по сути своей очень глубокая и профессиональная. Почему? Потому что рисунок – основа всех видов изобразительного искусства. И о художнике прежде всего судят по его умению рисовать. Виставка експонуватиметься в будинку художника до 15 лютого. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. А миколаївська спортсменка, фіналістка Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро, чемпіонка Європи на ергометрах Олена Буряк встановила новий світовий рекорд. Дистанцію 1000 метрів вона подолала за 3 хвилини 5 секунд. Про це повідомили на офіційній сторінці Міжнародної федерації веслувального спорту на сторінці в Фейсбуці. Такий результат 28-річна гребчиха Олена Буряк показала під час тренування в спортзалі школи вищої спортивної майстерності у рідному Миколаєві. Спортсменку називають однією із найсильніших у світі. Веслування на тренажерах – концепт 2. 2 роки тому під час чемпіонату Європи в польському місті Щецин дівчина вже встановила світовий рекорд на класичній грибній дистанції 2000 метрів з результатом 6 хвилин 25 секунд. За 2 тижні Олена Буряк їде на чемпіонат світу з веслування в закритому приміщенні, який відбудеться 12 лютого в Бостоні, це США. Тому зараз весь вільний час спортсменка витрачає на підготовку до змагань. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. А у Новобузькому районі розпочався чемпіонат з волейболу. Загалом у змаганнях беруть участь 6 команд.
приймає чемпіонат Новобузька загальноосвітня школа номер 1. Вже зіграно 2 матчі, третій за технічних причин перенесено на інший день. Чемпіонат в районі щорічний. За ініціативи молодих перспективних спортсменів цього року було створено нову команду. Саме вона поки що є лідером чемпіонату. Більш докладно про досягнення новобузьких волейболистів розповімо в наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини, а поки про неспортивну тваринку. Неймовірно популярним в мережі інтернет стало відео з морською свинкою Лілі Н, яка замість прийому їжі завмирає у філософських роздумах. Поки інша морська свинка Пія гризе брокколі, Лілі Н забуває про болгарський перець, який лежить поряд, і думає, мабуть, про щось глобальне. Коли настав ранок понеділка, і ти задумався, що твоє життя повернуло не туди. Так підписали ролик у соцмережах. Власниця маленьких пухнастиків розповіла, що це звичайний стан Лілі Н, і вона не реагує на зовнішні чинники, коли замислюється. Тож цей сюжет завершує вечірній випуск телевізійних новин Миколаївщини, а наша інформаційна служба продовжує відстежувати найцікавіші події. Про них розповім вже в наступних випусках ТНМ. На завершення цього бажаю вдалого вечора, гарного настрою та позитивних особисто вам звісток. До зустрічі!